день смерті святого Бенедикта у Львові висвятили нового священника-бенедиктинця. 21 березня в Бенедиктинському монастирі святого Йосифа, що в Солонці біля Львова, відбулося пресвітерське рукоположення брата Єфрема Міхальського. Очолив урочисту літургію та уділив свячень пресвітерату архієпископ Мячеслав Мокшицький, митрополит Львівський. Шлях душпастерського служіння, який ми відкриваємо перед діаконом Єфремом, нелегкий, але саме такого шляху потребує від нас світ, і такого шляху потребує охоплена війною Україна, яку для здійснення свого монашого і священницького служіння обрав наш кандидат до свячень. Нагадаю, що діяконські свячення брат Єфрем також прийняв в Україні 10 травня 2022 року з рук архієпископа Мячеслава Мокшицького. І це вже друге священницьке свячення у стінах храму святого Бенедикта при монастирі святого Йосифа у Солонці. 2 роки тому тут висвятили першого українського бенедиктинця брата Леопольда Рудзінського. Наш Пан Ісус Христос, którego Ojciec namaścił Duchem Świętym i mocą, niech Cię strzeże, abyś uświęcał lud chrześcijański i składał Bogu ofiarę. Господи, я мусим с тантом дикверго, сама вітуранія моя.